цифрах. Ага. Якщо 0 це нічого не відчуваю, 10 болить, не можу терпіти, ну і все, там все, що болить. Оце що цифра? Ну, десь на п'ятірочку, наверное. П'ять. Ну, больно, да. Тут, Тут 0. тут, 0. тут. 0. Угу. Ну, просто мышцу. Да, тут, 0. тут. 0. Угу. Тут. 0. Чудово. Тут не погорчуйся, розслабся. Ага. А, ти такий по житті, я понял. Ти тренуєшся? 0. Да. Це? 0. Угу. Тут. Та, ну, може одиничка. Угу. Тут. 0. Угу. 0. Тут. 0. Це. От там може двоєчка, да, одиничка. Тут. 0. Тут. 0. Інший пік повернеться. Угу. Тут. 0. Хорошо. Це чутливо щось є? Та ні, ну там якась це може. Як його? Лоскотку не відчував при натисках? Ніде? Ні. Угу. Хорошо. Тобто ти займаєшся активно спортом, да, така релаксація? Ну зараз регулярно десь з Нового року почав. Мгм. Там рідко буває таке, що можу пропустити. Угу. Більше так, як розмінка, щоб підтримувати просто. Угу. Коли почався насморк? Десь 3 тижні вже, напевно. Та ти що? Да, я щось не можу поборотися з ним. Це може бути алергічно. Ніколи не стикався ти з алергією? Оце і не хочу, щоб це було. Ну, можеш Але перевірити. думав про Дуже це. просто можна перевірити. Купи якийсь антигістамінний засіб, типу там ларатадін, одна таблетка зранку і перевір. Бо зараз квітне амброзія і... Оце в мене у подруги, да, якраз на амброзію. Угу. І теж сказала, давай попробуєш, може це алергія. Ну, 3 тижні просто такий нежить, вона не може бути така довга. Може бути, що... Тут було 5. Змінилося щось? Ну да, немає. Хорошо. Те, що ти тренуєшся, це чудово. Скільки у тебе тренувань в тиждень? 3 зараз. Угу. Було більше, менше? Було б. Ну я коли починав, то кожен день майже. Там один Мгм. день в неділю робив. Мгм. А зараз ти через день наче займаєшся, Да, да? да. Ну це Понеділок, краще, да. Бо ти трошки такий, знаєш, чи ти ще хвилюєшся за своє життя, що там буде далі? Є такі якісь хвилювання? Ну, може думаю, да, про як я там буду виглядати, да. Ні, мається на увазі, ну, просто що ти живеш в такому певному стресі, ти за щось переживаєш. Існує таке? Ні. Ну, ні, можливо, да, є якісь там. Ну, не може такого не бути, да? Ну ти не Так. сильно переживаєш, Ну немає? так, да, не сильно. Ну добре, тоді просто я тобі рекомендую, може до того, ну, до своїх силових цих вправ, якихось ти ж качаєшся, напевно, Угу. додати якісь вправи пов'язані з релаксацією. Тобто це якась там може бути розтяжка, Ага. є зараз така тема, ці роли міофасціальні, такі, як вони, фітнес-роли, там, Ага. не пам'ятаю, як вони там ще називаються. Це можна в другі дні, да? Як, Да, можеш в проміжку. до. От, ну і ще можеш дослідити такий момент. Є таке поняття, як суперкомпенсація. Суперкомпенсація – це ідея головна така, що ти маєш входити в наступне тренування на піку своїх фізичних
можливостей. Тобто, якщо ти не відновився від попереднього тренування, то наче у тебе не буде динаміки зросту, зростання твоїх показників і все. А ти поступово втомлюєшся, і м'язи можуть навіть із-за цього страждати, і потім можуть з'явитися травми та й таке. Тому в цьому випадку важливо оцінити, наскільки твій м'яз швидко відновлюється. Тобто, як це робиться? Ти попрацював, наприклад, ти знаєш, що через день от в такому стані твої м'язи, а ти робиш, наприклад, 2 дні перерви і оцінюєш. І якщо ти відчуваєш, що ти краще через 2 дні працюєш, розумієш? Ну, легше, да? Да, що тобі легше і ти бачиш, що йде якийсь приріст, то тоді краще зробити 2 дні перерви. Поняв? У мене був один пацієнт, у нього взагалі він з'ясував, що 3 дні у нього перерви, і він фактично займався там 2 рази на тиждень, чи навіть 1 раз, ну там як попадав, ну там 2 рази на тиждень. І у нього був ефект від занять вищий, ніж коли він займався щодня. Ну дивіться, я просто зараз займаюся не так, щоб на приріст там мишць, Я розумію. ну, там більш для підтримки. Ну, думаю, да, там ближчим часом теж хочу вже ну, на ріст мишць почати тренування. Ну, буду пробувати. Ну, просто ти маєш знати про цю історію, поняв? У мене просто були пацієнти, хлопці Це там... індивідуально. Да, оця тема суперкомпенсації, вона пов'язана саме з твоїм особливим, наче можливістю відновлення організму. І правда в тому, що якщо ти тренуєшся на відновлених м'язах, то ти маєш більший результат, чим якщо ти там щодня. У мене були пацієнти, які він тренувався там 5 разів на тиждень, там, ну, колбасив, що називається. І результат був у нього гірший, тобто навіть він приходив, у нього там хворобливий стан, вже там на грані були якихось там травм м'язи. От, і я йому наче, так кажу, слухай, дядько, хочеш, я тобі допоможу? І я йому заборонив там тренуватися частіше, ніж 2 рази на тиждень. Його тренер там був в шоці, почав йому погрожувати, що там ніяких не буде результатів та й таке. А по факту у нього за місяць були результати краще, ніж за 2 роки до цього. Тобто він фактично просто відпочив. Ну і я почав в нормальний... і ще я його послав, він ходив там в якийсь зал. А я кажу, там є ці групові заняття. Він да, я кажу, у тебе ж вільно? Він да. І там був стретчинг чи щось таке, чи пілатес. Я кажу, там дівчонки? Він да, я кажу, йди до дівчат. Ну, типа, замість цих 3-4, ну у нього щодня було. Я кажу, у тебе 2 тренування. Хочеш, я кажу, ходити в зал? Іди до дівчат на пілатесі. Та ні, типу, не по-пацанськи, там я не піду. Да, але він пішов, і у нього за рахунок того, що він почав розтягуватися, м'язи почали краще себе почувати, то ну і у нього такий результат був просто. До цього він, напевно, просто істощав, так? Ну так, він був постійно втомлений. Я так розумію, що там ще був тренер трохи зацікавлений в тому плані, що ну, він брав індивідуальні заняття, і то йому так, давай нахлобучуй його там брав. От. Ну, буває таке, я розумію. І хлопець був настільки вже виснажений, що він наче тренується, все робить, а у нього таке немає настрою, він пригнічений, він втомлений, каже, що робити, взагалі думав, що він там хворий, наче гроші були, він ходив там вже до лікарів, лікувався активно. Ну і от ти, наче був теж такий, знаєш, підзажатий, тобто м'язи, от зараз ми почали розмовляти. Да, спочатку. І виходить, що м'язи до кінця вони у тебе не розслабляються, наче, поняв? А важливо, щоб м'яз, коли ти їм не користуєшся, щоб він міг розслаблятися. Да. Для цього потрібні там ці всі розтягування. На жаль, у нас не в залах люди, ні, спортсмени взагалі на ізнос, що називається, і на винос тренуються. От. Хоча, якщо професійно спортсмен займається, то у них там дуже серйозно час виділяється на відновлення. Тобто вони фактично, там вже вони можуть займатися 2 тренування на день. І там всередині дня там обов'язково сон, там обов'язково там масаж. Ну, якщо може, як то кажуть, дозволити. Ні, ну так, професійні там ціла команда працює. Да. Ну це якщо може собі спортсмен це дозволити, але це важливо, тому що якщо м'яз не відпочиває, він скорочується і з'являються потім надриви, там, зв'язок, там, якісь травми. Ну, серйозно це.
І потім, на жаль, на сьогодні, от я стикався і стикаюсь, дуже багато спортсменів, йому там 33-34 роки, а він вже ветеран, бо із-за цього перенавантаження, наче він там якихось результатів досягнув, але все, травми не дають далі рухатися. А це все із-за, насправді із-за перенавантаження, із-за того, що не було поруч там фахівців якихось. На жаль, дуже прикро, бо людина могла ще, може, там показувати якісь результати, але, наче не приділялося достатньо уваги. Моментам релаксації м'язів, розтягнення. Тобто м'яз розслабляється. Я згоден, так, повинен бути баланс. Молодець. От ти тепер про це все знаєш. Знайди свій, як то кажуть. Знайди свій. У мене якраз теж подруга почала займатися, от якраз, так, фітнесом більше, так? Розтяжки, оце я якраз, може, з нею буду ще. Ну так, прикольно. Разом взагалі. От зараз у мене тако буде направлено цей наш з тобою масаж дійсно на релаксацію твоїх м'язів. Там за рахунок продавлювання, пресури такої. І м'язи в доброму стані, вони добре реагують. Тому що буває, що людина просто психічно, емоційно перенавантажена і м'язи не розслабляються все одно. Тебе, слава Богу, все розслабляється. От там якраз в тих точках, то, що ви тільки що проходили, наче трошки щекотно. Біль починається і закінчується лоскоткою. Тобто, щоб ти розумів, лоскотка, якщо ти її відчуваєш, це або спазм закінчується, або там щось напружене, воно наче. Насправді м'язи перенапружені, але я думаю, завдяки тому, що ти активно тренуєшся, біль ти не відчуваєш, і молодість. Але стан, скажімо так, не найкращий. Тобто відчувається втомленість, відчувається перенапруженість. Тому важливо, щоб крім того, що м'яз скорочують, його нагружають, що йому дають ще розслабитися, відпочити. Тому що фактично є люди, у яких ці м'язи, вони взагалі там роками не розслабляються. Людина просинається зранку, а у нього наче він працював всю ніч. Тому що м'яз скорочений, там нерв десь защемило, і м'язи скорочені. Людина наче відпочиває, фактично його тіло працює. Просто скоротилося і працює. Тому такі от процедури пов'язані з релаксацією. Там сауна, от я ж кажу, є ще ці міофасціальні роли, здається, вони називаються. Я не чув, що роли, що прокатуєшся, знаєш, такі рисунки. Починаєш на них там прокатуватися. Дійсно допомагає. Це наче такий, знаєш, наче масажист. Ти на нього зверху ліг і починаєш кататися. Тоді сиди, як там труба така. І відчуваєш розслаблення. Потім порозтягувався те ж саме. Я тобі потім покажу вправи, скину, може тобі на відео, на телеграм, які тобі потрібно робити для того, щоб трошки поставу свою трошки коригувати. Тобто фактично 9 місяців у тебе постійне тренування, так? Так. Так, іноді ще в футбол бігаю, буває. Майже там раз в тиждень десь. І хочу піти ще на тренування по футболу зараз.
Мгм. А коли у тебе було останнє тренування? Позавчора. Позавчора. Да.